І зараз я йду на стадіон, щоб показати вам, що футбол це не тільки недільний матч. Ну, я думаю, медалі то в будь-якому випадку. Таким складом тільки перше місце в чемпіонаті. Всім привіт, хто дивиться мої влоги. Сьогодні 14 травня і вже через два дні стартує чемпіонат Стрийщини з футболу, який ми так дуже любимо. Як ви могли помітити, я йду на новій кіпі з емблемою, з власними ініціалами, так-так. Ми провели серйозний ребрендинг. І зараз я йду на стадіон, щоб показати вам, що футбол – це не тільки недільний матч. Чемпіонат Стрийщини завершується в кінці осені і восени, коли відновлюються змагання, стадіони не найкращої якості. І кожна вважаюча себе команда катає своє поле. Що, в принципі, зараз відбувається на нашому стадіоні, зараз вам це покажу. Поспілкувався я з водієм катка, він мені розповів, що його агрегат має вагу 3 тонни і він буде катати близько 3 годин. Я після його роботи підійшов, поглянув, як воно все виглядає. Скажу відверто, результат мінімальний, ну якби закатало, але не так особливо, щоб було добре. Але я пізніше зв'язався з тренером нашої команди, він мені сказав, що ще планується катання 10-тонником, і я думаю, після цього наш стадіон стане дуже-дуже хороший, і будуть хороші ігри. Всім привіт, ось і настала неділя, і я вирушаю на матч першого туру чемпіонату Стрийщини серед команд другої ліги проти Великих Дідушечок. Крім нас та Великих Дідушечок, у другій лізі цього року виступатимуть Ланівка, Пукеничі, Нежухів, Любенці, Лисятичі та Стрілків. Хто розуміє, той розуміє, що цього року просто буде в другій лізі файт. І поки я йду на збір у село Станків, пропоную вам насолодитися краєвидами села Фалиш, який ви вже досить давно не бачили. Я вже майже біля магазину в селі Станків, трошки прийшов завчасно, тому включимось, коли вже буде народ у зборі. ...п'ятішків. 56. 42. 39. 65. 35. Я ставлю на 39. Тепер Володі є така сама спортивка, як і в мене. Ну, чекай. Опа! Раз. Ми розійшлися по машинах і вирушаємо у Великі Дідушечки. Ми вже під'їжджаємо до Великих Дідушечок і зараз поглянемо, чи зробили в них дорогу з того часу, як ми тут були востаннє. Передаю вітання всім великодідушецьким депутатам. Дорога нормальна. По третє. Приїхали на стадіон Великі Дідушечки, зараз я вам його покажу і тут качкодром, ребят. Тарас, ти повернувся в Станківський ураган, розкажи людям, як в селі оформляються трансфери. Та як? Подзвонив ти все, і трансфер зроблений. Зараз будуть футболісти розбирати нашу прикольну помаранчеву форму. Я вам зараз покажу. Дивіться, ти що, береш 77-му собі чи ні? 14. Ах, файно пахне новим. Дивись, ти минулого сезону став кращим бомбардиром. Зараз буде 21 тур, скільки ти плануєш забити голів? Давай, ставка твоя. Я зараз ставлю дві такі ставки, тому що в мене всіх матчів не буде, по-перше. По-друге, я думаю, десь до
17-18. Давай так, якщо ти забуваєш більше 15, я тобі ставлю щось. Якщо менше, то ти мені. Так. Що? Що? Подумаємо. Подумаємо, Харо. Зроблю таку маленьку ремарку. У великих ідущих найбільш такі серйозні вболівальники, тому надіюсь, що я звідси вийду з цілою технікою і з цілим обличчям. Матч розпочинається, тож удачі нашим хлопцям. Нас вийшло на матч проти Сокола Великих Душич 10 людей, всі в очікуванні нашого воротаря Івана Сойка, який доїжджає з польського кордону. Перший тайм завершено. Ми пропустили перший м'яч, коли грали в 10-х, тому я вважаю, що рішення виходити в меншості було повністю провальним. Передаю вітання тим, хто так придумав. І потім другий м'яч ми просили десь всередині тайму. Все погано, ігри немає, я не знаю, що там зараз буде. Зараз вам покажу, що буде відбуватися біля машин. Там, я думаю, будуть жорсткі крики. Ви замість того, щоб розпочинається другий тайм. Надіюсь, справи у нас покращаться, але як будемо продовжувати грати таким чином, як і в першому, то шансів нуль. Гра завершилась за рахунком 5-3. Ми нас догнали, був рахунок 4-3, вийшов Андрій Щупак, забив 2 голи. Прям був такий, знаєте, секунда, що ми могли її ігру витягнути, але потім зловили злапару в захисті, пропустили 5-й гол і далі характеру нам не вистачило. Поруч зі мною легенда, не побоюсь цього слова, великодючинського Соколу. Рома, як тобі гра? Гра важка була, ніби починалося все легко. Почали, забили, вийшли вперед, 3 голи забили. Ну, але потім собі привезли. Почалося все з моєї помилки, по суті. Ну, то таке. Вона не стояв. І потім почалися нерви, ну, але в кінцевому результаті виграли. І... Три очки. Не буду тебе затримувати. Ще одне питання. Які амбіції Сокола на цей сезон? Ну, я думаю, медалі то в будь-якому випадку будемо боротися. Там чемпіонство як вийде вже. Ми після матчу з великими душичами заїхали в АТБ. Стьовко, Стьовко, що ми тут будемо робити? Ну що будемо робити? Будемо купляти те, що трошки розбавить наші ці розшарування від першої гри. Візьмемо алкоголю, закуски, і будемо обсуждати наші помилки, робити висновки на наші наступні ігри. Включимося, коли вже будемо. Ви поняли. Наша альтернативна полянка. Показую вам її отакою, бо потім показувати не буду, бо самі розумієте, які далі підуть розмови. Я це дивлюсь, ще були мов заявки, а ми таку мовідемо з старого самбора. Початок сезону, відкриття. Думаю, що всі скучили за футболом, так як я. Ну, не вдалося сьогодні виграти, але попереду буде ще багато перемог. Перемити то ладно. Так, воно нас трошки... Колихне, я думаю. Удар нам добрий дав. Так. Трошки приземлить, бо я теж сьогодні прогноз дав стільки очків, що зараз не землив собі. Давай, все буде добре. Ми завершуємо наш влог з президентом футбольного клубу «Органстанків» Воробіком Василем Васильовичем. Давайте по гарячих слідах. Як вам сьогоднішня гра, що можете про неї сказати? Ну, старт сезону трошки не вийшов. Не було всіх футболістів, які... мали бути з різних причин, моменти не реалізували свої, але в загальному ми дивимося в майбутнє з позитивом і думаю, що це нас трошки сколихне і команда в наступних матчах покаже свій характер, волю до перемоги і вболівальники будуть
задоволені нашою грою. Розкажіть, як відбувалась підготовка до цього сезону? Ну, в команді вдалося зберегти кістяк. До нас повернулися футболісти, які раніше захищали наші кольори. Я дуже радий, що вони повернулись, бо це дійсно хороші гравці. І більше ми зосередились на інфраструктурі, майже доробляємо роздягальню, проводимо поля. І кубок для нас був як такий підготовчий період до сезону. Ми не ставили завдань, ставили тільки завдання подивитись, хто в якій формі перебуває. В загальному зараз більше будемо розраховувати на молодь. Кістяк є, а молодь будемо підтягувати. Які амбіції в Урагана в цьому сезоні? Амбіції в Урагана завжди і в кожному сезоні великі, високі, але була зміна поколінь, ми не могли там такі дуже високі цілі ставити. Ну зараз таким складом тільки перше місце в чемпіонаті, в другій лізі. Такі амбіції у нас. Сміливо, будемо надіятися. Дякую. Ось такий у нас вийшов перший влог цього сезону. Ну, виграти не вдалося, але я надіюся, всі наші перемоги ще попереду. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте за Станківським Ураганом. Буде весело.